Вже традиційно 28 червня в Україні відзначають День Конституції. Її прийняли у 1996 році. Журналісти 20 хвилин запитали у тернополян, чи порушували коли-небудь їхні конституційні права та що цього дня вони побажають всім українцям. Ну, війна, мабуть, порушила права людини на спокійне життя, я вважаю. Що побажаєте в День Конституції тернополянам і всій Україні? Ну, звичайно, мирного неба, щоб війна закінчилась скоріше, щоб ми всі повернулися до себе додому. Так, я сама з Харкова, хочеться вже, щоб все було добре. Права порушуються всюди. Всюди, повірте мені, на кожному кроці. Навіть зайдіть в дурну, в будь-яку установу, так, якесь, ну, що вам потрібна люба комунальна справочка, і там починаєш і так далі. Це все залежить від людей. А ось що побажаєте в цей день тернополянам і всім українцям? Дивіться, побажаю нашим дорогим тернополянам, моїм рідним близьким, моєму другому місту, триматися, не здаватися, більше цікавитися, більше підтримати, не впадати в паніку, просвіщати людей, щоб вони розуміли суть, що українська мова, українець, наші славні традиції, наша державність, суверенітет повинні бути на першому місці. Сьогодні дуже визначний день для всіх нас, українців. Бажаю всім найперше миру. Дякуємо вам, солдати, за те, що ви нам даєте кожного дня прокидатися і ходити на роботу. Я знаю, що незабаром нас чекає перемога. Без Конституції держава не може існувати. Розумієте, що я можу побажати? В першу чергу, щоб миру, щоб закінчилася війна. Помічали ви, що десь колись порушувалися ваші права? Україна розвивається діалектичним шляхом. І серйозним гальмом у розвитку демократії і дотримання конституційних прав є корупція. Корупція – це найбільший внутрішній ворог країни. Ну, взагалі, Конституція – це найголовніший закон в Україні. Він описує права, обов'язки людей і він є таким ключовим законодавством в Україні. І зараз ми виборюємо не лише свою свободу, боремося не лише за свою незалежність, але також за свої права, за свої обов'язки. Хочеться сказати, щоб люди не залишали один одного і все ж таки стояли плече об плече, скажімо так, один одного і взаємо допомагали і робили все для того, аби ми перемогли якнайшвидше. Що ми не згідні Божого розуміння виконувати Конституцію, але дякувати Богу, що ми її знаємо, що нині 28 червня День Конституції і моє день народження. Вітаємо вас! Так, щиро я. Його. А що побажаєте Україні? Побажаю Україні Божого мирного неба над землею. І щоб Господь Бог допоміг, щоб наші воїни-волонтери перемогли. Конституція – основний закон України, тому, я думаю, немає важливішого, ніж вона. України перемоги якнайшвидше, з найменшими втратами, і нехай кожен повернеться, воїн повернеться додому живим і здоровим. Я бажаю українцям в такий важкий час почати разом боротися за наші права, тому що зараз це найважливіше. Я хочу, щоб всі були щасливі, але для цього потрібно боротися. І щоб не один проти одного йти, а всі один за одного.